Мирослав Трембецький очікує на огляд лікаря перед здачею крові. Чоловік долучився до військової служби після початку повномасштабного вторгнення Росії. Прибув в ТЦК для звірки даних і залишився там на службу, так як я був непридатний до військової служби. Пізніше на нас прийшов наказ на перевід в бойову частину Краматорськ, Слов'янськ, Дружківка. Тиждень ми на позиції, тиждень ми відпочиваємо. Ну і все, і вон посадка в лісі, техніка, по рації передають, що там щось летиться, і все, ми дежуримо, вичисляємо, стріляємо, збиваємо. Пройшовши огляд у терапевтів, військовослужбовці здавали кров у мобільному пункті. Зокрема, до акції долучився Андрій Опаленник. Чоловік до повномасштабного вторгнення займався підприємництвом. Каже, вирішив долучитись до військової служби з відчуття обов'язку. Також що 2-3 місяці ділиться кров'ю. Тому що є потреба в крові, це зрозуміло. Є можливість, здоров'я дозволяє. Зібрану кров медики у спеціальних холодильниках транспортували до обласного центру крові. Дуже негайна велика потреба крові. Так що, я, будь ласка, хто практично здоровий, будь ласка, приходьте, Пекарська 65, ми вас чекаємо з 8:30 до 14:30. Кожен від понеділка по п'ятницю і кожна перша субота місяця ми працюємо так само. За словами речниці обласного ТЦК Марії Левко, до здачі крові долучилося 20 військовослужбовців. Іван Кадусько, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.